порубит для кого? Я вот не знаю. Если надеюсь, что нет. Я приймав деяку участь у його відновленні, і я приймав участь у сьогоднішній доставці його на площу, і далі ми його веземо на один із прикордонних пунктів. Це траншейний ескаватор, і він предназначений для риття траншей. От раніше його використовували для прокладки труб, тобто ротор, ви тільки що презентацію бачили, ротор крутився, рив траншею, по цій траншеї прокладували труби, їх заривали. От зараз, скажімо так, будемо дещо використовувати його не в мирних цілях, але фактично по прямому призначенню. Стояв він 20 років на підприємстві «Южспецстрой». Він був в неробочому стані. От завдяки силам волонтерів, завдяки силам деяких представників бізнесу вдалося зібрати кошти на його відновлення. Замінили мастила, замінили запчастини, пофарбували. І от те, що з нього є, ви бачите на власні очі.